проєкт обласного бюджету Закарпаття обговорили на засіданні президії громадської ради при ОВА. Порівнянні з минулим роком загальна сума зросте на 30%. За рахунок місцевого податку зросту, це і наша часткова заслуга того, що багато підприємств переводиться на територію Закарпаття і податки сплачуються тут, але загалом освітні субвенції і менше на 20%. Тобто це зарплати вчителів, утримання шкіл, їх менше. І зараз ми шукаємо цей баланс, щоб все зберегти. Загалом бюджет передбачає фінансування більшої кількості програм, ніж минулого року. Найбільше коштів спрямують на освіту – 609 мільйонів, соцзахист – 250 мільйонів та охорону здоров'я – 198 мільйонів. Далі йде культура та спорт. Я надіюся, що нам вдасться в Закарпатті зробити хорошу динаміку, тому що поки інші регіони потерпають від війни, нам Бог так дав, Збройні сили України роблять все, щоб тут не було війни, то ми повинні дуже швидко робити європейські реформи і показувати всьому світу, що ми готові до вступлення в Європейський Союз. Це одна з головних місій. Бюджет планували, врахувавши все. Реформи спрямовані на вдосконалення різних галузей. До обговорень долучилися розпорядники бюджетних коштів, представники обласної ради та ОВА. Засідання президії громадської ради щодо проєкту бюджету проводять щороку традиційно. Хочу відмітити, що не дивлячись на те, що Україна, в Україні військовий стан, бюджет області на 23-й рік, він не є менший, він на деяких показниках навіть більший і складає 2 мільярди 165 мільйонів. На програми виділено 600 мільйонів, на будівництво передбачено до 100 мільйонів. В тому числі на ті недобудови, які є. Якщо ви знаєте, центр нейрохірургії, які були виділені кошти минулому році, він буде освоєний, будуть освоєні і будемо надіятися, що цей об'єкт буде прийнятий в експлуатацію. Голосуватимуть за бюджет в ході обласної сесії 15 грудня. Загалом зауважень на засіданні президії громадської ради та інших попередніх обговорень не було.